Доброго дня, дорогі восьмикласники! Мене звати Курлянцева Ольга Бровівна, і я запрошую вас на урок української мови. Для участі в уроці нам потрібні ручка та зошит з української мови, підручник з української мови та літератури для 8 класу. Тема нашого уроку – односкладні неозначено особові речення. Сьогодні на уроці ми з вами поглибимо поняття про речення з одним головним членом, з'ясуємо способи вираження головного члена неозначено особових речень, навчимось вживати односкладні речення в усному та писемному мовленні. Починаємо наш урок з практичної роботи. Порівняйте двоскладні речення з односкладними. Яка між ними різниця? Як мислиться дієва особа в неозначено особових реченнях? Перша пара речень. Старшокласники готуються до випускних іспитів. У школі готуються до випускних іспитів. Друга пара речень. Діти запросили на зустріч відому харківську поетесу Ніну Супруненко. На зустріч з учнями запросили відому харківську поетесу Ніну Супруненко. Номер 3. Журналісти висвітлюють найважливіші події в країні та за її межами. У засобах масової інформації висвітлюють найважливіші події в країні та за її межами. Працюючи з поданими реченнями, ми дійшли висновку, що у неозначено особових реченнях увага зосереджена на фактах, події, процесі. Особа в таких реченнях не визначена, не конкретна. Вона ніби не приймає участі у спілкуванні і знаходиться поза тією ситуацією, в якій відбувається дія. Це не мовець і не слухач. Наприклад. Квіти дарують друзям в урочисті дні, демонструють на виставках, вирощують у садах, парках, ними прикрашають житло. Неозначено особові речення – це односкладні речення, що називають дію, стан, процес, ознаку, носієм яких є невизначена особа. Наприклад, на пожежній башті вдарили тривогу. У неозначено особових реченнях головний член означає дію неозначених осіб. Важлива сама дія, а не особи, що її виконують. Головний член виражений дієсловом у формі третьої особи множини, теперішнього, майбутнього чи минулого часу. Наприклад, задзвонили в усі дзвони по всій країні. Я пропоную вам виконати практичне завдання. Утворіть неозначено особові речення, вставивши пропущені дієслова у потрібній формі, тобто у формі третьої особи множини теперішнього часу. Роботу не лише терпінням, а й умінням. За добро – добром, а не злом. Добру думу – без зайвого шуму. Вовка і в баранячій шкурі. Вміючи – хліб із каменю. Слова для довідок. Робити, думати, пекти, упізнати, віддячити. Зупиніть, будь ласка, відео і перевірте завдання нашої вправи. Роботу роблять не лише терпінням, а й вмінням. За добро віддячують добром, а не злом. Добру думу думають без зайвого шуму. Впізнають вовка і в баранячій шкурі. Вміючи, печуть хліб із каменю. Наступне завдання. Запишіть, перебудовуючи речення на неозначено особові. Зразок. Здавна верба на Україні вважалася священним деревом. Здавна вербу на Україні вважали священним деревом. Шостий тиждень Великого посту називався вербом. На вербному тижні в церквах освячувалися вербові гілочки. Освячена верба зберігалася на покуті за образами. Перевіряємо завдання. Шостий день Великого посту називали вербним. На вербному тижні в церквах освячували вербові гілочки. Освячену вербу зберігали на покуті за образами.
Підводячи підсумки нашої роботи, я хочу зазначити, що сьогодні на уроці ми з вами поглибили поняття проречення з одним головним членом, з'ясували способи вираження головного члена неозначено особових речень та вчились вживати односкладні речення в усному та писемному мовленні. Я вам дякую за участь в уроці, дякую вам за увагу, до нової зустрічі, до побачення!